Бійці цивільного корпусу «Азов» допомагають лісникам боротися з незаконною вирубкою хвойних дерев. Адже саме напередодні Нового року кількість бажаючих отримати безкоштовну ялинку чи сосну збільшується. Тому виявляти правопорушників, тим самим зберегти ліс, покликані спільні патрулювання. Бійці цивільного корпусу «Азов» Ілля та Денис заступають на нічне чергування. Хлопці розповідають, разом воювали на Сході. Після демобілізації вирішили долучитися до благородної справи – охороняти ліс від браконьєрів. Ми зробили определений графік, коли, яка зміна заступає. От ми, допустимо, два дні назад дежурили з Іллею і будемо мінятися. Піде надійну охорону азовців лісові насадження від минулої п'ятниці. За цей час вже спіймали трьох правопорушників, які вночі потайки намагалися зрубати декілька сосен. Хлопці їх затримали та викликали поліцію. Благодаря війні, якесь повищене почуття соціальне, остро соціальне у нас з'явилося, і всі ці проблеми бачаться ще в більшому світі, тому хочемо їх вирішувати, хочемо міняти навіть з цих мелочей, робити якісь переміни. Такій допомозі радіють самі лісники. Майстер дільниці Руслан Горбенко вдень обходить свою територію. Вночі на чергування заступають добровольці. Я цілий день тут хожу, охороняю, азовці, слава Богу, допомагають мені по ночам. Ёлка дуже тяжело росте в зв'язку з такою жарою. А всі хочуть безплатно срізати на новогодній праздник ёлку собі. Перші сосни почали саджати на цьому місці 50 років тому. За цей період територія розширилась на 600 гектарів. Щороку лісники омолоджують насадження. Аби виростити таку двометрову зелену лісову красуню, потрібно більше 10 років. І це, якщо будуть сприятливі погодні умови. Хвойні дерева дуже примхливі, тому те, що прижилось, вкрай важливо зберегти від браконьєрів. Для нас зараз активна пора захисту зелених насаджень новогодніх, а до цього ми займаємося мусором ще і хочемо вичистити і навести порядок в нашому лісу. А ліс взагалі – це наші легкі. Зараз, коли всі лиственні дерева опали на зиму, єдине, що дає нам кислород – це сосна. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.